Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги». Всім привіт! Мене звуть Даріша, і мені 16 років. Даріша – співачка, пісні якої надихають військових танцювати. Болю немає, а сила. Так, а я тут маленька ще. Артистка з дитинства брала участь в різних музичних фестивалях та проєктах. Діма, зараз заплач. Я там ще така маленька, а зараз вже така доросла. Ну, це неймовірні спогади. А у 2018 році представляла Україну на дитячому Євробаченні. Представляти Україну на дитячому Євробаченні – це дійсно величезний масштаб і великий досвід для мене. І навіть була залучена до виконання гімну України під час святкування незалежності. З початком повномасштабного вторгнення артистка створює пісні, що надихають і підтримують українців. Для мене це велика честь, що саме зараз найголовнішими моїми поціновувачами є наші захисники. Дощ пройшов, і сонце стало. Співала я ще в садочку. Мене завжди ставили в перші ряди на святах в садочку. Я завжди, можна сказати, була в центрі уваги там. І потім наша педагог по вокалу в садочку сказала моїм батькам, що в мене є така підозра, що у цієї дівчинки дуже хороший музичний слух і дуже гарний потенціал. Ну і мої батьки вирішили спробувати мене повести до викладача по вокалу, аби перевірити, чи дійсно це так. І вже через місяць після початку занять вокалом, я потрапила на перший міжнародний конкурс в майже 6 років. Ну, далі я, звісно, продовжувала наполегливо працювати. І тоді розпочались перші конкурси, концерти, зйомки, пісні. І ось так все закрутилось. І ось мені вже 16. І я і надалі планую пов'язувати усе своє майбутнє з цією справою. Пісня до серця.
познайомилася з Михайлом Клименком, це фронтмен гурту «Адам», з яким ми створили пісню «Say Love» на дитяче Євробачення. Ми спробували подати свою заявку. Я, чесно кажучи, не розраховувала на те, що я потраплю навіть у десятку. Тому що я розуміла, що поки я там ще, можна сказати, одна у вільному плаванні в цій творчості, то у більшості учасників, які потрапили в десятку, є і продюсери, і велика команда. Тому, коли я вже дізналася, що я представлятиму Україну на дитячому Євробаченні, це для мене був неабиякий шок і ступор, можна сказати так, неабияка відповідальність. Тому що я ще й відкривала дитяче Євробачення, я виступала першою, і я розуміла, що потрібно дійсно впоратись дуже круто, аби представити свою країну на достойному рівні. «24 лютого я прокидаюсь від того, що мене штурхає мама і каже: прокидайся, бо розпочалась війна. Я б, напевно, взагалі не хотіла згадувати цей день, бо це дуже важко». А коли ти буквально розумієш, що кожна секунда і кожна хвилина вона просто на вагу золота, бо ти не знаєш, що тебе чекає далі, ти їдеш просто в нікуди, ти покидаєш дім, ти покидаєш родину, і ти просто не знаєш, що тебе далі чекає, яке тебе далі чекає життя, і куди ти взагалі будеш прямувати. І ми поїхали за кордон, ми залишили тут батька, ми залишили брата, його дружину, мого племінника. У мене розпочалась дуже важка депресія, я не могла робити нічого буквально, ні навчатись, ні писати пісні. Тобто я просто зранку до вечора я просто сиділа, я читала новини, кожних там півгодини, годину я телефонувала своїм рідним, аби дізнатися, чи все добре. І через якийсь час я зрозуміла, що так далі продовжуватись не може. Я розуміла, що на моєму творчому фронті моя країна також потребує підтримки. І кожен концерт, кожен проект, де я матиму можливість сказати про те, що зараз відбувається в моїй країні, це величезна можливість допомогти. І тоді розпочали благодійні концерти, благодійні проекти і в Австрії, і в Польщі. Напевно, наймасштабніші благодійні проекти – це був проект «Міс світу», який проходив у Польщі, де я виконувала пісню «Say Love» разом із усіма учасницями. До речі, кожна учасниця зі своєї країни привозили лоти, які потім вони розігрували на аукціоні, і всі кошти вони пішли на підтримку нашої армії. Також я виступала на концерті Дмитра Монатіка в рамках благодійного туру «Артоборона», де виконала разом із ним на сцені пісню «Мріяти не шкідливо». Додому в Україну я повернулася влітку 2022 року. Ну, перша пісня, яка була написана після початку повномасштабного вторгнення, вона була написана в Україні, вдома. І якось так легко, можна сказати, ця пісня буквально вилилась на текст, вона створилась, тому що, напевно, дуже довгий час я все це тримала в собі, і вже тоді створилась пісня «Мій дім». Ця пісня – це буквально, напевно, крик душі кожного українця. Це пісня про наш дім, про нашу країну, в першу чергу. Про наші домівки, про якісь спогади з дитинства, в місцях, де ми зростали, де ми народилися. І найголовніша думка цієї пісні – це те, що ми ні в якому разі не покинемо наш дім, тому що ми будемо боротися за її незалежність і за її вільність до самого кінця. Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм. Тьохнуло серце й налилось теплом, бо тут все і повітря, і зорі, і люди, і птахи, і ти. Мій дім. Живо! Жива, я
Ну, надалі я продовжувала приймати активну участь у благодійних концертах, у благодійних проєктах. І ми продовжували з Михайлом творити, писати. Наступна пісня, яка у нас вийшла, це пісня «Не твоя леді». Крутий такий реліз у нас вийшов, тим паче, що я була безмежно щаслива, що після повернення додому вже була можливість творити, створювати щось нове і працювати взагалі. І вже потім на свій день народження вийшов реліз, це пісня «Під Вінницьким дощем». Ми цілувалися під Вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще. Ми знову ж таки черговий раз зустрілись з Михайлом на студії і вирішили, що треба писати щось таке, що буквально потрапить в голову і з неї не вийде. І ми сиділи зранку до вечора, ми думали, а як краще, а що? І потім він каже, ось перші поцілунки, там перші емоції, там ось поцілунки під дощем. Це дуже кльова фраза, беремо. І потім ми думаємо, так, стоп, ну я ж вінничанка. Давай «Під Вінницьким дощем» все-таки. Пісня не про мене. Але коли ми дописали пісню, коли вона вже була готова, я декілька разів її прослухала і прийшла до того, що ця пісня написана про історію кохання моїх батьків. Тому що мої батьки з Вінниці. Я побачила просто в рекомендаціях відео військових під свою пісню. І в мене такі перші емоції – це шок. Я побачила, що це відео набирає обертів і буквально за декілька днів набралось 500 тисяч переглядів. І вже потім це відео потрапило у всі соцмережі, в новини, в статті. І ось в той момент все закрутилось, хоча вже після релізу пісні пройшло досить багато часу. І я навіть не могла подумати, що вона почне набирати обертів. Цілувалися від Вінниці дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Коли я бачила обличчя наших захисників і військових в ті моменти, коли вони співали ось ці рядки, ми цілувалися під Вінницьким дощем, я бачила щирі емоції радості і щастя. І я зрозуміла те, що ця пісня, вона викликає саме такі емоції. І, можливо, саме тому вона їм настільки сподобалась. Тому що в такі важкі часи, ось цих декілька хвилин, коли вони мають змогу послухати цю пісню і отримати такі емоції, це для мене найбільша радість. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Потім я ще побачила кавер-версію Дантеса Володимира. Я така, ух, уявіть собі. Мені, звісно, було безмежно приємно. Я наполегливо продовжую працювати. У мене є крутезна команда, моя продюсер Юла. Ми дійсно робимо колосальну, велику роботу, тому в майбутньому у нас багато релізів, багато роботи. Я впевнена, що ця пісня, вона не остання. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало.
історіями про нас знають таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце встало. Змісти слідкує, пліткує, когось підганяє, когось гальмує. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі тісто. Про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Я хочу побажати кожному українцю в першу чергу сили, наснаги та віри у те, що зовсім скоро ми будемо жити у вільній, квітучій Україні. Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги».